Зараз переключаємося на кулуар Верховної Ради. Там Олег Ляшко спілкується з журналістами. Крим вони так само висловлювали занепокоєння. В світі перемагають ті, хто сильні. І треба не занепокоєння висловлювати, а треба давати відсіч агресору. Для цього Україна має бути сильною, для цього Україна повинна бути економічно потужною. А для того, щоб ми були економічно потужними, треба проводити правильну економічну і грошово-кредитну політику. Чи є сьогодні така політика в Україні? Ні. Нинішня влада проводить політику дебілізації громадян і політику консервації бідності і залежності. Це я щодо кредиту Міжнародного валютного фонду. Нам дали мільярд доларів кредиту, в обмін хочу, щоб ми землю продали і підняли пенсійний вік. Фракція Радикальної партії не голосуватиме за продаж землі, ми не голосуватимемо за підвищення пенсійного віку, тому що треба не пенсійний вік піднімати, а треба створювати робочі місця для українців. Треба підтримувати.